Добрий день! Сьогодні Руда біологія зі спеціальним випуском із найпотаємнішої біолабораторії. Нарешті настав час розкрити всі секрети про біорозробки українців. Таких випусків буде декілька. Підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за новинами. Отже, настав час розкрити всі секрети біологічної зброї українців. Увага на екран! Біологічна зброя на ім'я Шпак. Ця біологічна зброя розповсюджена на всіх континентах планети. Добряче вміє маскуватися під голос кота, ластівки чи навіть солов'я, скрипіти як двері або імітувати телефонний дзвінок. Під видом добрих пташок шпаки проникають на поля, городи і в сади людей і їдять все, що їм захочеться. Шпак не дуже боїться людини, але в руки не дається. Якщо що, то тікає до свого штабу, що знаходиться у будь-якому дуплі або штучній шпаківні. Зазвичай шпаки живуть невеликими гуртами, і якщо треба зачистити територію, то вишиковуються у кілька рядів, ідучи один за одним, і визбирують те, що їм треба. Дуже уважні вояки. Шпак, Шпак, я скворець. Як чутно? Чую тебе добре. Позаду мене личинки. Хруща. Зрозумів, плюс. Найнебезпечнішими агенти шпаки стають восени. Збираючись перелетіти в іншу країну, гуртуються у кількатисячне військо, розробляють таку потужну тактику, що їй позаздрить будь-який генерал. Часто можна спостерігати картину, як тисячі шпаків пролітають, нагадуючи далеко бджолиний рій. Птахи виконують один за одним складні піруети, і вся зграя здається одним цілим організмом. Перед тим, як приземлитися, вони тримаються над землею, а потім розсипаються на великій площі, щоб виконати своє військове завдання. Біологічна зброя на ім'я «Горлиця» удосконалюється в Україні із середини 20-го століття. Саме тоді було вперше помічено цю пташку на території Закарпаття. Агентку горлицю здавна знали та ненавиділи в деяких країнах Європи. Ця пташка була символом Османської імперії, яка кошмарила колись європейців війнами. Біологічну зброю горлицю знищували як тільки могли, аби помститися ненависним туркам. Але вона хитра агентка. Вона вижила і, перелетівши через Карпати, опинилася в Україні. Агент горлиця, мене не знищити. Горлиця – це біоробот пташинного царства. Вона виводить пташенят кілька разів на рік, насиджуючи яйця в гнізді з купки гілочок, які сама ж обирає та визбирує прямо на землі. Не боїться ні холоду, ні голоду. В теплі краї не відлітає. Горлиця зовсім невибаглива. Біологічна зброя горлиця – суперагент пташинного світу та супербіорозробка секретних українських лабораторій. Біологічна зброя дятел. Часто прикидається дурником. Мовляв, я тут б'юся головою об стовбур і нікого не чіпаю. Насправді це вдале маскування. Дятел за допомогою азбуки Морзе передає відомості до головного штабу про ворога та його переміщення. Шолом на голові оснащений спеціальною хрящовою подушкою, розробленою за стандартами НАТО, аби у воїна не стався струс мозку під час виконання бойового завдання. Між собою біологічні розробки секретних лабораторій України перемовляються за допомогою спеціального шифру. Ось, послухайте. Так, дятел-хлопчик повідомляє дятлу-дівчинці про своє місце знаходження та професіоналізм. Якщо треба передати довге повідомлення, то дятел стукає так завзято, що видовбує цілі дупла, які потім заселяють агенти-шпаки.
Також дятел живиться спеціальною протеїновою їжею, розробленою садівниками України. Личинками яблуневих плодожерок або личинками комах, що сховалися у стовбурах на зиму. Інколи поставки таких пайків для агентів затримуються або закінчуються, тоді дятли починають сваритися між собою, бо кожен з них знає, що від їх сили та міці залежить майбутнє всієї країни, а обов'язок треба виконати сповна. Агент дятел дуже небезпечний, бо може видзьобати у ворога такі дірки, крізь які вітер гулятиме, і думки докупи не збереш. А на сьогодні це всі секрети. Не пропустіть наступних випусків, а мені вже час займатися дослідженнями чи біологією. Всім пока!